А ви знаєте, що наш Іван Виговський, гетьман, що бив московитів під Конотопом, та французький Шарль Д'Артаньян, який став прототипом героя Дюма, насправді ровесники. Буквально різниця у віці складає 2-3 роки. Так що не бреше мультфільм, як козаки Мушкетерам допомагали. Подібна історія цілком могла відбутися, а може, й відбулася колись. Хто знає? Тому сьогодні ми поговоримо про мушкетерів і козаків, оскільки ці війська з'явилися не лише одночасно, але й унаслідок одного і того самого процесу. Що я маю на увазі? Погляньмо на печатку, а точніше всі печатки війська Запорозького, відбитки яких дійшли до нас. Кого ми там побачимо? Правильно, козака. Пішого козака без коня, але обов'язково із самопалом на плечі. З цього можна зробити однозначний висновок, що самопал був головною козацькою зброєю, і власне цій зброї, завдячує своєю появою, козацьке військо. Ще раз наголошую, я зараз говорю тільки про військову силу. А звідки взявся козацький етнос, ми розповідали в окремому відео. Ну а тепер погляньмо на мушкетерів. Від якого слова походить їхня назва? Правильно, від слова мушкет. А мушкет це ручна вогнепальна зброя. І якщо її назва дала назву війську, значить саме ця зброя була головною. Отже, і козаки, і мушкетери це передусім стрільці. То чому ж тоді у дюма мушкетери б'ються на шпагах та скачуть на конях? Він помилявся? Звісно, ні. Адже у його романах ідеться про королівських мушкетерів, особливо. Ливий підрозділ, який охороняв короля. Потім пропоную почати від самого початку, щоб не заплутатися самим і не заплутати добрих людей. А почалося все. З Арабів так саме Араби довідалися у Китаї секрет виготовлення пороху і вирішили, що він може бути застосований не лише для фейерверків, але й для війни. Невідомо кому спала на думку ця шкідлива ідея однак, документи згадують перший випадок застосування вогнепальної зброї маврами при облозі Сарагоси у 1118 році, тобто в часи, коли на київському престолі сидів Володимир Мономах. Проте у хроніках ми не знайдемо терміну вогнепальна зброя, бо його тоді ще не існувало. Там описуються промовисті прояви якоїсь незрозумілої сили, і сучасні дослідники вже самі здогадуються, що могло бути причиною, тому що до Сарагоси можуть бути сумніви, утім вже абсолютно надійно зафіксовано постріли з громом, шумом, великою швидкістю і невідомою раніше руйнівною силою при облозі мусульманської фортеці Пуебло у 1262-му, тобто в часи короля Данила. От як давно почали в Європі стріляти і досі ніяк не не стріляються. Однак іспанці, які стали першою ціллю для вогнепальної зброї, теж були не втім ябиті, тому швидко перейняли у Маврів новий винахід. І вже у 1308-му обстрілювали з нього Гібралтар. Слідом його засвоїли англійці, німці, шведи і французи. Перша арабська вогнепальна зброя, яку скопіювали європейці, звалася Мотфа і являла собою трубку, прикріплену до дерев'яного державного. Калібр її складав близько двох сантиметрів. Стрільба проводилася залізними кульками, які араби іменували горіхами арабською бундук. Від цього самого слова, до речі, походить одна з назв нашої ліщини фундук. Звісно, мотфа мала такі собі бойові якості, заряджала здула і була ефективно тільки на дуже короткій дистанції, тобто могла застосовуватися тільки і лише з поза стіни. Стрельнув, сховався, зарядив, стрельнув, знову заховався. А тим часом прикриття тобі забезпечують старі добрі арбалетники та лучники. Проте нічого не може зупинити ідею, час якої настав. І європейські інженери взялися удосконалювати мотву. Так на світ з'явилася кулеврина не від нашого слова куля, а від французького кулевр, тобто змія. Вона мала довший порівняно з мотвою ствол, який зміцнювався за допомогою кілець, що й породило назву. За рахунок цього кулеврина могла пробивати лицарські лати з відстані 20-30 метрів. Якщо лицарів порівнювати з танком, то це був такий собі Джавелін. Німці називали подібну зброю словом шланг. Що теж означає змія, коли почали розвиватися у два боки: ручні легші й коротші, та лафетні більші й довші. Зараз нас цікавлять перші, які для зручності наведення обладнували своєрідним хвостом, що його стрілець затискав під пахвою. Як ви здогадалися, попри це вогонь все одно можна було вести тільки з упору, для чого існувала спеціальна підставка з уподібним ложем. Ну а на початку 15 століття було винайдено вже цілком серйозну ручну вогнепальну зброю аркебузу. Зверніть увагу, це слово жіночого роду аркебуза вогнепальна зброя названа так за схожість з арбалетом, який звався аркебузом. Отже, аркебуз – це арбалет, аркебуза – вогнепальна зброя. Аркебуза позичила в арбалета не лише назву, але й приклади з ложем, на яке прилаштовувався цілком технологічний без обручів ствол. Це дозволило зменшити вагу і збільшити влучність. так що стрілець з відстані у 100 метрів міг влучити у мішень діаметром 60 см. Але ж це гірше ніж у лука, скажете ви гірше. І ми про це ще поговоримо. А поки скажемо, що аркебуза заряджалася з дула, і постріл здійснювався шляхом піднесення запаленого гноту до отвору в задній частині ствола. На картинках ви можете побачити в руках стрільців довгі шнурки це гніт, які постійно тримали запаленим. А згодом, для зручності, біля отвору у стволі почали прилаштовувати невеличку полицю, на яку насипали порох, щоб він запалившись, передав вогонь всередину аркебузи. Стріляли з неї так само з упору: спеціальної сошки або ж зелебарди. Зрозуміло, що конструкція була не одним. На і весь час мінялася стандартів тоді ще не існувало. Тому різні зображення аркебузи, які дійшли до нас, виглядають дещо по різному Однак, нова зброя отримала таке розповсюдження, що у війську почали створювати спеціальні вогневі підрозділи. Названі аркебуз'єрами. Німці називали аркебузи гакенбуш, бо вони часто мали на передній частині ложа залізний гак. Ним зачіплялися за стіну при стрільбі з укриття, щоб зменшити віддачу в плече. В Україні таку зброю називали гаківницею. Як одну із назв стрілецької зброї тих часів, ви можете зустріти також слово піщаль, яке прийшло з Чехії, де саме тоді гусити воювали з лицарями всієї Європи, застосовуючи передові вогнепальні технології. Піштала чеською означає свищик, дудочка. Від в нього ж таки походить сучасна назва пістолет. Піщаль це та сама аркебуза. А гаківницю московити назвали затинною піщаллю, бо нею можна було стріляти з затінку, тобто укриття. А чи то із затину. Ну зрозуміло, що під тином тут мається на увазі не плетена з а стіна укріплення зроблена з глини на основі плетеного тину, так і в нас раніше будували хати. І такі стіни цілком добре захищали від стріл та дротиків. Піщалями також називали лафетну зброю ближче до легкої гармати. Тому для того, щоб відрізняти ручні вогнепальні пристрої іменували ручницями, звідси і наше слово рушниця. Ну а на початку 16 століття на світ з'явилася нова зброя, яка змінила світ. Її назвали мушкетом від італійського Москет, що означає комаха, москіт цим словом іменували короткі стріли для арбалета, які боляче кусали при влученні. А от кулі ще більше нагадували москітів. Мушкет з'явився на світ завдяки опануванню нової технології свердління стволів. Ну що таке ствол? Звичайна труба, але зробити його не так просто, враховуючи, що всередині постійно вибухає порох. З гарматою легше її просто виливали точно як церковні дзвони. А от стволи для ручної зброї спочатку робили шляхом кування зі смуги металу, і їх часто розривало. Тому, коли врешті навчилися свердлити балванки вздовж. Стволи стали міцнішими, що дозволило збільшити заряд пороху для пострілу, а значить, і вагу кулі та убойну силу зброї. Ну а на додачу зброярі вигадали гнотовий замок, який дозволяв стрільцю замість жонглювати запаленою мотузкою, як актори фаєр-шоу, просто опустити гачок, на якому тліє гніт на поличку з порохом. А тоді бах-бах, і куля летить у ворога. А завдяки потужнішому заряду пороху та більшій вазі кулі вони пробивали лицарські обладунки на відстані понад 100 метрів. І на повний голос мушкети заявили про себе у битві при павії між військами Габсбургів та французького короля Франциска І. Тоді три тисячі німецьких стрільців з гаківницями знищили військо з восьми тисяч латників, поставивши крапку у пануванні лицарів та проголосивши настання нової вогнепальної епохи. І тут гріх нам не скористатися паузою, щоби подякувати людям, які своїми внесками підтримують наш канал. Адже канал імені Шевченка існує завдяки допомозі меценатів, імена та позивні, яких ви бачите тут. Своїми пожертвами через сайт Patreon та одноразовими внесками вони допомагають нам досліджувати історію та розповідати про неї глядачам. Це дуже важливо, адже вся наша теперішня війна має історичне підґрунтя, тому інформаційний спротив стає особливо важливим. І той з вас, хто має змогу та бажання, може приєднатися до цього шляхетного кола. Посилання на наш Патреон, а також номери карток для одноразової допомоги, ви знайдете під відео. Там таки знаходиться дороговказна книгарню, де ви можете замовити наші книжки, і передусім «Історія Європи, український погляд, яка просто і зрозуміло розповідає про минуле нашого континенту. Розповідь супроводжується яскравими мапами та цікавими коміксами, а також коротким викладом подій, які паралельно відбувалися на українських землях. Книжку сконструйовано так, що мапа та українська частина завжди будуть перед очима читачів і допоможуть відчути єдність історичних процесів, провести паралелі та створити асоціації, адже Україна це євро у справедливості цих слів переконається кожен читач. Книжка стане чудовим подарунком як для дорослих, так і для дітей. Ну а тим, хто з якихось причин ще не має в бібліотеці нашої іншої книжки мальована історія незалежності України, радимо замовити і її. Адже ця книжка стала хрещеною матінкою каналу імені Т.Г. Шевченка. Вона коротко, цікаво і зрозуміло викладає історію нашої країни. І зрозуміти її допомагають карти, комікси та портрети головних героїв епохи, книжка вже сформувала історичну свідомість тисяч українців і нині щодня продовжує свою роботу. Ну а логотип каналу на обкладинці робить ці книжки чудовим сувеніром. Замовляючи книжки, ви суттєво допомагаєте нашій роботі. А якщо у коментарі до замовлення вкажете, що потрібен автограф. Я підпишу їх персонально для вас від себе і від брата, адже це наша з ним спільна праця. Проте не забуваємо головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент вподобайка і комент. Але не нехтуйте підпискою на канал. Без неї ця зброя не така ефективна, та й вам корисно отримувати повідомлення про нові випуски. Ну, а наша розповідь перервалася на тому, що з появою мушкета Європа закінчила з важкими броньованими лицарями та увійшла в нову вогнепальну епоху, яка вимагала нової тактики воєнних дій. І відповідно виникла потреба у війську, озброєному мушкетами та навченому ефективних прийомів їхнього застосування. Адже завдяки поліпшенням конструкції мушкет дозволяв за необхідності стріляти з руки без спеціального упору. Крім того, на них почали масово використовувати винахід. Леонардо да Вінчі, колісцевий замок, який видобував іскру для пороху за рахунок різкого обертання зубчатого коліщатка біля залізного курка, як у теперішніх запальничках. Це було зручніше і надійніше за гнотові замки. Зрозуміло, що військо озброєно мушкетами назвали мушкетерами. Ми ж пам'ятаємо, що стрільців з аркебуза називали аркебузєрами. Відповідно, мушкетери це ті, хто застосовує. Мушкети. Ну а на наших теренах те саме 16 -те століття стало часом зміцнення нової мілітарної сили, козацького війська, озброєного самопалами. Самопал це українська назва мушкета. І сила козацького війська полягала не лише у вмінні стріляти, але й у володінні тактикою ведення вогневого бою, зокрема, побудові земляних укріплень, копанні шанців та використанні возів як мобільної фортеці, що її швидко можна було перетворити на неприступну. Нагадаю, знаменито Тинську битву було виграно Сагайдачним не у кам'яній фортеці, а у польовому таборі з возів, які османи з бойовими слонами так і не змогли взяти штурмом. Але чи виключала вогнепальна зброю застосування кінноти? У жодному разі. Бо, по-перше, на коні легше і швидше перевозити ті самі мушкети. По-друге. Водночас із мушкетами на світ з'явилася коротша і легша зброя, яку на чеській капил назвали пістолетами. Її можна було використовувати для першого удару при зближенні з ворогом. По третє, на картинках ви часто побачите людину, яка стріляє з аркебуза чи мушкета, сидячи в сідлі. Хоча ефективність такого прийому, на мою думку, викликає великі сумніви. Це пізніше, коли з'явилися нові технології, зброя стала легшою та влучнішою. Тоді стріляння з коня стало доцільним. А в 16-17 століттях постріл був зовсім непростою справою і потребував стійкої позиції та повної уваги стрільця що, погодитися складно забезпечити верхи, а ще й кінь зазвичай нервує, почувши вибухи. Проте на старих картинках стрільці все-таки позують у сідлах із мушкетами, що ж їм видніше. Утім, мої сумніви поділяли і воїни Кримського ханства, які не взяли на озброєння новомодні самопали, а продовжували використовувати старі добрі луки. Чому? Бо коні лякаються пострілів, бо самопал потребує допомоги джури, який би заряджав, бо луки стріли на порядок дешевші за вогнепальну зброю. І врешті тодішні луки стріляли на 400 метрів а самопали на 200. Що тут заперечити? Хіба згадати старомудрість на колір і смак товариш не всяк. В результаті кримської спеціалізації залишилася легка кіннота з луками, а козацької возові табори з самопалами. А от коли вони збиралися разом, непереливки ставали усім ворогам, і московитам, і полякам. Ну згадайте, хоч би жовті води і канатоп. Однак про козаків та кримців ми маємо багато цікавих відео, тому повернімося до мушкетерів. Їх теж посадили на коней, але не щоб стріляти, а щоб швидше пересуватися. Це зробив маршал Де Брісак, французький воєнначальник під час італійської війни в середні 16 століття. Тим герой Дюма Д'Артаньян, так само як і його прототип, служив не у Брисака, а в роті королівських мушкетерів. І тут важливе слово королівські, бо командував цією ротою не детревіль, якби ви могли подумати, а сам король Людовік XIII. Справа в тому, що його батько Анрі або ж Генрих IV у 1602 році спеціально для його сина спадкоємця Людовіка організував гвардію у складі двох кавалерійських рот. По 100 осіб, у кожній. Вони були озброєні легкими аркебузами і носили кіраси. Це легкі лати що на кшталт теперішніх броників. Одна з рот була названа ротою жандармів. Ні, не подумайте лихого, жандармами іменувала один з різновидів важкої кавалерії. Ну а другою була рота легких вершників. Командиром, французькою капітаном, обох рот був сам принц, але реально командував заступник: капітан лейтенант. Гвардія принца отримувала червоні плащі, щоб бути помітною здалеку. Після смерті батька Анрі Людові. Коронувався під номером 13 і забрав із собою на підвищення і свою гвардію, замінивши нею старих батькових охоронців, званих звичайними дворянами королівського дому. І це логічно. Адже, на відміну від батька, який колись перейшов з протестантизму до католицизму, сам Людовік був вихованим в суворій католицькій традиції. А батькові-охоронці, хто ж їх там знає, яким богам моляться. А за 10 років по тому на південному заході Франції вибухнули гугенотські повстання, і для того, щоб придушити Королю довелося мобілізувати всі сили, в тому числі послати проти повсталих своїх гвардійців. До речі, воювали вони тоді в гасконі на батьківщині Дартаніана. Саме там гасконські мушкетери, протестанти, продемонстрували гвардійцям короля різницю між пішими стрільцями з мушкетами та кінними фраєрами з аркебузами. І після чутливої поразки у складі королівської гвардії завели групу з 60 мушкетерів, які їздили верхи. Але для ведення вогню мало спішитися. От вам ще один аргумент на користь моєї думки про можливість стріляти з коня. Цей підрозділ стало називати мушкетерами гвардії короля. Мушкетери вкрили себе славою при облозі Ларошелі та інших битвах з гугінотами, тобто французькими протестантами. За це були виокремлені в особливий підрозділ: роту мушкетерів королівської гвардії. Отримали сині плащі з білими хрестами на знак перемоги католицької віри та були удостоєні честі йти в королівському почті одразу за ротою стражів тіла. Короля це сталося у 1629 році, тоді коли запорожці проявили найвищу активність у морських походах, захопивши та спаливши в ході одного з них передмістя Стамбула. Учасником цієї кампанії як вважається, був і Богдан Хмельницький. Як бачите, козаки на відміну від мушкетерів, активно застосовували вогнепальну зброю у морських битвах. Французи для війни на морі тримали окремих людей. А наші предки воювали як морська піхота і як піхота. Звичайно, ну а кожен мушкетер за штатним розкладом отримав зброєносця, який мав возити мушкет, коли господар воює на коні, та займатися конем, коли той стріляє з мушкета у 1634-му, коли Хмельницький разом із запорожцями. Бив московитів у Смоленській війні, капітан лейтенантом роти мушкетерів гвардії короля, тобто її фактичним очільником, адже капітаном вважався сам король. Було призначено Жана Армана Дюпейре шевальє де Труавіля, того самого, який став прототипом детравіля з трьох мушкетерів. Детруавіль походив з сусіднього із гасконню регіону Біарн. Він відзначився у війні з гугінотами і зробив на цьому цілу кар'єру. За його керування, рота мушкетерів збільшилася до 250 осіб та стала ексклюзивною в кортежі короля та королеви гвардійці в роти жандармів та роти легких вершників відправили супроводжувати голову уряду. Першого міністра Франції кардинала Дюплесі Дерішельє саме з ними в романі Дюма конфліктували королівські мушкетери. Воно і не дивно, якщо спритний де Труавіль відтер суперників від короля. Ну і нагадаю, що колишні гвардійці принца Людовіка, а нині кардинала, продовжували носити червоні плащі, які отримали колись ще від Генріха IV. Ну а плащі мушкетерів за командування Де Труавіля просто стали розкішними лазерового кольору зі срібними галунами та нашитими білими хрестами, що їх Кінцях прикрашали вишиті золоті королівські лілії. Просто тобі от кутюр і для довершення портрету капітана Лейтенанта Тругавіля, який наприкінці своєї кар'єри отримав титул графа. Треба зазначити, що до своєї роти він зарахував племінників, можливо, двоюрідних чи триюрідних, але родичів: Анрі Дарамітца, Армана Д Атоса та Ісаака де Порто. Ви правильно здогадалися? Саме вони стали прототипами трьох мушкетерів дюма. От тільки з Дартаньяном не склалося на момент смерті Людовика тринадцятого. У 1643 році Шарль Ож'є де Бац де Кастельмор Шевальє Д'Артаньян служив. У французькій гвардії, звідки кардинал Мазаріні перевів його до відновленої ним роти звичайних дворян королівського дому, зате його брат Поль під командуванням де Труавіля дослужився до бригадира, тобто командира взводу, в якому, до речі, служив Ісаак де Порту. Так що свого героя Дюма конструював з двох дартинів Шарля і Поля. Ну а що ж сталося з королівськими мушкетерами після смерті їхнього короля? Перший міністр кардинал Мазаріні розпустив цей підрозділ і відправив де Труавіля у відставку. Однак, наступний король. Людовик Людовік чотирнадцятий відновив роту королівських мушкетерів і призначив її капітан-лейтенантом племінника Мазаріні. А от посаду заступника французької су-лейтенанта отримав Шарль Д'Артаньян, який до того весь час вірно служив під рукою кардинала. отримавши таких впливових командирів, рота мушкетерів зросла не лише кількісно, але й якісно, завівши навіть власну штаб-квартиру. Так що відтоді солдати вже не мали знімати кімнати у різних там галантерейників. Невдовзі кількість мушкетерських рот була подвоєна. Перша рота вирізнялася білими або ж зозулястими кіньми, за що була звана сірими мушкетерами. А друга їздила на чорних і відповідно називалася чортами. Дартаньян як заступник капітана лейтенанта, опікувався сірими, і саме тоді до його роти вступив двоюрідний брат П'єр Д'Артаньян, майбутній маршал Франції. Так що насправді дюма зліпив свого героя не з двох, а з трьох Д'Артаньянів – рідних братів Шарля і Поля, та їхнього кузена П'єра. Ну а коли племінник Мазаріні з посади капітана лейтенанта роти мушкетерів пішов на підвищення, Шарль нарешті обійняв його посаду. Згодом він відзначився при штурмі міста Ліль і за військовою традицією був призначений от. Чільником захопленого міста. Щоправда, стати успішним адміністратором Дартаньяну не вдалося. Врешті він повернувся до війська, де заробив звання табірного маршала. Це молодший генеральський чин тих часів. Проте недовго йому довелося насолоджуватися високою посадою. 1673 року. Шарль Дартаньян отримав кулю в голову. При облозі Маастріхта у Франко-Голландській війні Людовік XIV відновив високий статус мушкетерів, яким мав уже дві роти. Вони знову стали єдиними охоронцями королівського кортежу і отримали нову модну форму червоні мундири із золотими галунами та зручні безрукавки замість плащів. Король зберіг старі мушкети, попри те, що на той момент з'явилися більш надійні мушкетони з затворами. Щоправда, стару зброю використовували виключно з церемоніальною метою, щоб продемонструвати. Струвати вірність традиції наступний людовік 15-й, прирівняв чин капітан лейтенанта королівських мушкетерів до полковничого і за його правління вони востаннє взяли участь у бойових діях. Це було під час війни за австрійську спадщину. А що це за війна? Знають ті, хто дивився наше відео про династію Габсбургів. Ну а на долю Людовіка XVI, внука і наступника Людовіка XV, випали складні випробування. Зокрема, важка фінансова криза для боротьби з якою уряд взявся скорочувати всі зайві витрати. Під важку руку реформаторів потрапили і королівські мошкетери, яких негайно розпустили, завершивши історію цього знаменитого з'єднання. Далі почалася велика французька революція. Короля стратили. Пізніше під час відновлень монархії двічі робилися спроби відновити і славетний підрозділ, але обидва рази все завершувалося досить швидко і без будь-яких досягнень. Отака вона справжня історія королівських мушкетерів. Ну а нам із вами треба дбати, щоб уся інформація про них та про інші цікаві факти була в наявності українською мовою, і наші люди не мусили терпіти у своїй стрічці російські ресурси. І для цього треба зміцнювати український інтернет, тобто. Постити українською, читати українською, слухати, дивитися, записувати і відтворювати українською, репостити українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.